Навіщо шукати вбиральню, коли можна сходити у кущі, вважають користенці та гості міста. І без докорів сумління справляють свої потреби, де заманеться. На сморід та нечистоти жаліються городяни. Особливо гостро проблема стоїть для мешканців вулиці Кірова. У самому центрі міста є зручні закутки, які вже давно облюбували ті, кому раптом припекло. Окремі особи не соромляться справляти потреби навіть у під'їздах. Це двір наш, туалет общественный, і зараз, і літом. Постоянно настоящий туалет. Ніхто скільки писали, скільки просили, невозможно нічого зробити. Туалетна проблема для мешканців центру актуальна, не дивлячись на те, що поруч, а саме біля міської поліклініки, є платна вбиральня. Тут доволі чисто, затишно і недорого. Ціна – 1 гривня. Щоправда, графік закладу – з 9 до 17 години. Якщо вам закортіло в інший час і ви можете потерпіти ще декілька хвилин, у парку є альтернативний варіант – безкоштовна вбиральня. Менш приваблива, але все ж таки є. Якщо розглядати інші місця масового скупчення людей, наприклад, площу Комсомолу, де користенці полюбляють культурно відпочити, то проблема видається ще гострішою, адже тут постійно розпивають різного роду напої, що, як правило, призводить до пошуку туалету. Там у весінній чи літній період, коли піде дощ, то там запах, вибачте, другий раз буває, як на тваринницькій фермі. А чого? Я сам бачу випадки, що мами ведуть своїх дітей під соснинку, під ялинку, під кущик і все. А тоді, коли дощ пішов, розмиває. З пікантним запитанням про туалети ми звернулись до заступника міського голови Леоніда Якубовського, який переконаний у тому, що проблема не у кількості вбиралень, а у культурі користенців. У місті туалетів достатньо. У випадку з площею Комсомолу городяни мають можливість скористатись вбиральною, наприклад, закладів харчування, яких там чимало. Це є правила роботи кафе. Вони зобов'язані надавати можливість людям користуватися туалетом. І наскільки я ось знаю по собі, тому що час від часу, теж користуюся таким правом, я жива людина. І жодного разу мені ніхто мене з кафе не вигнав і не заборонив. Без будь-яких перешкод я таким правом користувався, я думаю, і наші городяни також. Громадські вбиральні є у поліклініках, на вокзалах, ринках. Коли у місті проводяться масові заходи, то встановлюються біотуалети. У нас їх 4 було старих, і 2 роки назад ми закупили ще 6 нових туалетів. То 10 біотуалетів у нас сьогодні є. Взагалі, утримання громадської вбиральні є економічно невигідним. Наприклад, платний туалет, який знаходиться у парку, спочатку належав приватному підприємцю. Проте через неокупність часом він перейшов на баланс міста. Певно, з цієї ж причини вже давно перестав функціонувати туалет по вулиці Сосновського. От і біотуалети з'являються в місті лише по святам, адже їхнє обслуговування ще дорожче. А бажаючих все одно небагато, адже навіщо платити, коли є гаражі та кущі? Втім, любителі екстремальних відчуттів повинні пам'ятати, що справляння потреби у невідведеному місці розцінюється як дрібне хуліганство і тягне за собою штраф та сором.